йде про збільшення перевезень внутрішніми водними шляхами. От сьогодні у нас всього-навсього 5% в Україні – це перевезення внутрішніми водними шляхами. У американців 55, у французів там 25. Вже не кажучи про те, що перевезення внутрішніми водними шляхами – це суттєва економія по тариф на перевезення. Цифри є різні. Ну, ЖД показує 12-15 доларів, річковим транспортом показує 6-8 доларів. І це ще одно додаткове джерело, в тому числі і доходів для вас, і для нас, для того, щоб зменшити навантаження на дороги, на залізницю і збільшити валовий внутрішній продукт, тому що таким чином ви будете будувати баржі, будете будувати буксири. І це дає можливість нам відновлювати промислове виробництво в країні. Тому тут необхідний конкретний комплекс заходів, що треба спростити, зробити для того, щоб вони переходили з залізниці і з автотранспорту, щоб вони переходили на водні шляхи.